Зруйнований дитячий світ, розтрощена куля бажань та викрадений дзвін із пам'ятника чорнобильцям. Яким було наше місто 10 років тому? Що будували, планували, а що навпаки зносили? Про руйнування десятиліття розкаже Тетяна Заєць. Этот снимок был снят с 18-метровой вышки. Дніпровський фотограф Валерій Кравченко пригадує, як зробив унікальний кадр монумента Леніну. Зізнається, 10 років тому і не здогадувався, як сильно зміниться Дніпро. Мислі не було таких, що все це уйде. Дітський мир, к сожалению, я не встиг зняти. Я не думав, що снесу, на його місці появиться пасаж. Зруйноване дитинство. У 2008-му таке відчуття було чи не у кожного дніпрянина, коли їх знесли універмаг дитячий світ. Ностальгія, от тому прекрасному, потому чудесному времени, когда мы были детьми, когда мы могли шутить, бегать по этой лестнице чудесной, которая была в детском мире, расписанная сказочными персонажами. Его можно было считать памятником архитектуры города. Он вписывался здесь очень хорошо. Слідом пішов і центральний фонтан. Колись то було популярне місце зустрічі, тепер тут французька карусель. А працюючий фонтан можна побачити лише на кадрах художнього фільму, який знімали у Дніпрі у 1985 році. Сначала стоял просто, как бы вот лежал в этой окружности, вот, то здесь у него уже такой каркас усилений. Куля бажань – об'єкт, який протягом 10 років знімає Валерій Кравченко. І з цього місця відкривається гарний краєвид. Фотограф говорить, зафіксував усі зміни, які пережила ця знакова пам'ятка. Це ізначальний вид шара, коли він був встановлений. Потім його дважды розбивав чоловік, який вважав, що це, в общем-то, какой-то символ зла. У 2014 году туда поставили гильотину. Та, здається, найбільшу кількість перетворень пережив колишній сквер імені Леніна до Євро-2012. Тут провели глобальну реконструкцію, але чемпіонату у Дніпрі так і не провели. Після відомих подій на Майдані у Дніпрі прибрали барельєф Ілічу, і дніпряни власноруч створили алею Небесної Сотні. Потім тут офіційно відкрили алею Героїв. А півроку тому відкрили перший в Україні інклюзивний парк. І мало хто пам'ятає, що із пам'ятника чорнобильцям невідомі поцупили бронзовий дзвін. Я так закладывал такую мысль, что это Горлиця, это мати Украина, яка постраждала, обпалене крыло. Вона впала, наче, так? Так, вона наче впала. Скульптор Олександр Зубенко, автор пам'ятника «Чорнобильський дзвін» у своїй майстерні, розповідає про головну ідею меморіалу. Пригадує, як важко затверджувалася кожна його частина і яким шоком було дізнатися про вкрадений дзвін. Арка от, гранітна з колоколом, вона зроблена 15-му году трагедия, в 2001 году. Вот. И вот, считайте, в 10-11 закончен памятник. Сложная судьба у него. Вот. И вот этот колокол, конечно, мы его не забудем. Я думаю, что это такая памятная зарубка, в общем, для многих, ну, для меня особенно. 10 років тому палав і ринок Слав'янка. Вогнище ледь не перекинулося на сусідню заправку, та рятувальники вчасно загасили пожежу. На проспекті Гагаріна горіла зала гральних автоматів метро «Джекпот». 9 людей загинули, після чого в Україні заборонили гральний бізнес. Найтрагічніша сторінка історії міста за останні десятиліття – вибух газу на Мандриківській, який забрав життя 23 людей. На місці зруйнованої багатоповерхівки звели храм, перша служба у якому відбулася у 2008 році. Тетяна Заєць, Євген Олінський, Андрій Миронюк та Богдан Пападін. Деталі.